Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі і підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Військовий записав звернення до влади, хлопці підрадою чиноші слухайте Зеленський, це звернення до тебе в тому числі. Далі мовою оригіналу. Я хотів би звернутися зараз к депутатам, чиновникам до, до всім тим, хто відповідає за все, що відбувається в тилу. Ви взагалі оторвані від от реалії, е, ви. Ваша инфантильность, наплевательское отношение к собственной стране реально поражает. Вместо того, чтобы тратить деньги народа на нужды фронта, вы тратите их на аллеи, на сферы, на всю маша, ту чушь, маша, которая поможет. никак не поможет нам жить. При том, что вы знаете, что западные партнеры намного меньше выделяют нам военной помощи и по сути есть на каждом участке фронта нужда во всем. Вы должны понимать, что если мы не оставим свою страну, независимость нашей страны, то ваши аллеи и скверы уже будут никому не нужны. Поэтому ви должны либо стати частью народа і боротися за свою страну, либо покинути свої посты. Втім, простих людей до себе він не підпускає. Це ж не голобородько і серіалу. В президент та навіть є план евакуації, аби не виходити до людей, виведу через чорний хід. В той же час люди справедливо запитують, обіцяли підготовку, кидають в гарячі точки. Ще й мовчать потім. 9 лютого загинув 35-річний український військовий Микола Ірзайкін, родом з Тернополя. Про це повідомив міський голова Сергій Надал у своєму Фейсбук. Ще одна жахлива звістка сколихнула наше місто. Ангелом повертається додому воїн Ірзайкін Микола Валентинович, 20.02.1988 року народження. Його життя обірвалося 9 лютого. Ми щиро співчуваємо родині та усім близьким героя. Він назавжди залишиться у наших серцях мужнім захисником, який щиро любив батьківщину. Вічна та світла пам'ять. Сказав Сергій Надал. Місцевий телеканал Тернопіль 1 розповів, що чоловік помер через 9 днів після мобілізації. Помер Тернополь. Рянин, якого мобілізували 9 днів тому, Микола Ірзайкін працював на підприємстві Шредер. Йдеться у повідомленні, Журналісти зазначили, що Миколу Ірзайкіна призвали до ЗСУ 1 лютого 2024 року. Як сталося так, що 9 днів після мобілізації Микола вже опинився на фронті? Питання до ТЦК зауважили в ЗМІ. Крім цього, журналісти поширили оголошення від підприємства Шредер, де загиблий працював штампувальником. Своє життя за волю України віддав наш колега Ірзайкін Микола, який працював штампувальник. І був мобілізований 1 лютого 2024 року. З глибоким сумом та скорботою повідомляємо про смерть нашого воїна. Йдеться в оголошенні, зауважимо, що мер міста надав у своїй публікації, не вказав причини та місце загибелі чоловіка. Проте в коментарях місцева жителька розповіла, що Ірзайкін нібито пішов до ТЦК та СП оновити дані, проте в той же день йому дали час лише зібрати речі. Родичі зниклих захисників вимагають від влади повідомити про долю своїх братів та чоловіків, звертались до офісу президента, але Відповіді не отримали, Єрмак боїться відповідати. Нещодавно в Києві рідні багатьох військовослужбовців 77-ї аеромобільної бригади вийшли на мирну ходу, вимагаючи від влади надати їм інформацію про долю своїх синів та братів. Як розповіли в коментарі для ТСН рідні цих бійців про багатьох військовослужбовців від січня, лютого та березня немає жодної вичерпної інформації. Історію свого брата, військовослужбовця цієї бригади Миколи Щирського нам розповіла його сестра Ірина. В мене є брат Щірський Микола Миколаєвич 1000 1999 року народження по стану здоров'я в нього було звільнення від служби в армії, але коли почалось повномасштабне вторгнення, він пішов до Маловисківського військомату Кіровоградської області. Ходив туди вісім разів, був настільки мотивованим, що звільнився з роботи. Пройшов комісію. Зважаючи на те, що він був студентом, йому казали, що є звільнення, розповідає Ірина. До цього додає брат, закінчив бакалаврат, після чого його запросили на медкомісію. Він її пройшов. Він все своє життя мріяв бути військовим. На початку листопада його разом з інше. Ми забрали на військові навчання в Британію. Повернувся він десь через півтора місяця, приблизно з 20 грудня до 20 лютого. Він перебував в Житомирі. Після учбовки, 24 лютого їх повезли на Бахмут. Він мені зателефонував, попрохав зібрати на тепловізор зарядну станцію та грілки для хлопців. 1 березня він написав батькам та дружині, що вже на місці та декілька днів не буде зв'язку. 2 березня дружині Миколи зателефонував водій, який відвозив їх на місце та повідомив, що там пекло. 3 березня ми почали Магатись зв'язатись з військовими 4 березня. На зв'язок вийшли ті хлопці, які були з братом на завданні та повідомили, що він з ними не повернувся. З 50 чоловік повернулось семеро. Це було його перше бойове завдання після учбовки. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.